На Сихові взялись за каналізаційний колектор. Його замінюють підземним способом, щоб не перешкоджати будівництву трамвайної колії на Сихів. Відтак, рух на перехресті вулиці Угорської та проспекту Червоної Калини буде ускладнений. Незручності триватимуть до квітня місяця. Для нас основне є те, що ми повинні якомога швидше завершити роботи під дорогою, бо тому що будівництво, як я раніше говорив, відбудеться в двох напрямках, що під дорогою, а саме до вулиці Навроцького. І якщо ми вийдемо з цієї частини, ми зможемо завершити дорожні роботи і пустити трамвай. Нагадаємо, наприкінці минулого року Європейський банк на будівництво колектора підземним способом виділив додаткові 6 мільйонів євро. Саме цих грошей бракувало, щоб продовжити будівництво трамвайної колії на Сихів.